Віденське кафе залучило до роботи пенсіонерів. Там вважають, що найкращі смаколики у світі виготовляють саме бабусі. А ще так хочуть підтримати людей, які вийшли на заслужений відпочинок. Що вийшло з цієї ідеї та чи стала вона прибутковою, розповість Ольга Жудецька. У затишній кухонці віденської кав'ярні «Фольпансьйон» по-домашньому пахне курицею та ваніллю. Усміхнена фрау Гофбауер перед екраном монітора демонструє, як треба замішувати пісочне тісто для пирога з яблуками та заварним кремом. 62-річна австрійка проводить дистанційний майстер-клас. Онлайн-навчання кондитерському мистецтву тут вигадали, щоб забезпечити роботою своїх співробітників під час пандемії. Сьогодні ми приготували яблучний тарт. На майстер-класі були тільки жінки з Нюрнберга, з Мюнхена, з Берліна, з Відня. Я завжди щаслива, коли баварці долучаються. Тоді я можу трохи похизуватися своєю баварською. Було, як завжди, дуже весело. Назва «Фольпансьйон» з німецькою перекладається як «повний пансіон». Кафе для активних пенсіонерів вигадало подружжя. Скуштувавши сухого штруделя в забігайлівці, вони задумалися, як зробити так, щоб випічка смакувала, як у дитинстві. І здогадалися, готувати як бабуся можуть лише справжні бабусі. Відтоді ось уже 10 років беруть на роботу пенсіонерок, які радо діляться своїми кухняними секретами. Дуже здорово, дуже. Онлайн-майстер-клас приготування пісочного тіста був дуже хорошим. Ніколи ще не їла такої смачної пісочної випічки. А рекомендації, як краще викласти тісто, були надзвичайно цікавими, і атмосфера була дуже невимушеною. Згодом при кафе виник ще й клуб. У ньому пенсіонери, які працюють у кав'ярні по кілька годин на день, можуть спілкуватися та проводити майстер-класи. Охочих долучитися до спільноти ніколи не бракувало, адже для літніх домогосподарок це нагода додати копійчину до скромної пенсії. А ще можливість відчути себе потрібними. І їхні старання дуже цінують клієнти. Мені дуже подобається, це так природньо, бабусі усе готують і дуже мило подають. Це як вдома зі своєю бабусею. Нині клуб «Фольпансьйон» об'єднує півсотні пенсіонерок з усієї Австрії. У планах створити міжнародну мережу, до якої зможуть долучитися бабусі та дідусі з будь-якого куточка світу. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».